Масштабне свято під символічною назвою «Кольчино Віват» стартувало на селищному стадіоні. Традиційно святкування Дня населених пунктів розпочали з підняття державного прапору та виконання гімну. Право на підняття національного стягу отримав учасник Олімпійських ігор та багаторазовий чемпіон України з велоспорту Сергій Ресенко. Відтак перейшли до основної програми, розпочали зі старту велозабігу. Минулого року ми започаткували День населених пунктів Кольчинської селищної ради. Цього року ми трохи розширили у многих видах і культурної, і спортивної програми. Зараз відкривається спортивна частина нашого свята. Буде велопробіг кельтськими шляхами, туристичний велопробіг і дитячий велопробіг. 60 кілометрів кельтським шляхом здолали більше сотні учасників. Однак перед основним забігом стартували і маленькі спортсмени. Стартує більше 100 чоловік. Приїхали з усієї України, з різних країн. Є у нас словаки, венгри, учасники з Франції навіть. Перед гонкою стартувати дитячий велозаїзд молодих кольчинських ребят на велосипедах, яким видали всім каски, подарили для їх безпеки. Також проводили футбольні тури і грали в теніс та волейбол. Чиновники кажуть, важливо, що на таких заходах робиться акцент саме на здоровому способі життя. Діти, батьки, всі на велосипедах. Ми побачили чудову композицію від взагалі маленьких. Ми бачимо тут футбол. Сьогодні цілий день тут буде свято. Чому спортивне? Ну, тому що свято повинно таким бути. Після спортивної частини дійства перейшли до культурно-розважальної. У гості приїхав Іван Пилипець, був гурт зі Львова. Також дарували музичний настрій і закарпатські зірки.